Il Signore sia con voi. Господь з вами. І з духом твоїм. Dal Vangelo secondo Giovanni. Читання Святого Євангелія від Марка. In quel tempo la grande folla che era venuta per la festa, udito che Gesù veniva a Gerusalemme, prese dei rami di palme ed uscì incontro a lui gridando, Osanna! Benedetto colui che viene nel nome del Signore, il Re di Israele. Gesù trovato un asinello vi montò sopra, come sta scritto, non temere. Того часу велика кількість людей, котрі прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли віття пальм, вийшовши на зустріч йому, і вигукували: «Осанна! Благословений, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю». Ma quando Gesù fu glorificato, si ricordarono che di lui erano state scritte queste cose. Написане: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Його учні спочатку не зрозуміли цього, але Ісус був прославлений. Тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Ora si snoda la processione dall'altare della confessione all'altare della cattedra. У Ватикані розпочалася меса в неділю Страстей Господніх, вербна неділя. Бачимо те, що для Італії характерні не пальмові гілки, не вербні, а, власне, оливкові галузки. Бачимо теж прикрашений ними хрест. І люди в руках тримають гілочки з оливки. І традиційно сьогодні бачимо, що священнослужителі в червоних шатах літургійних, не фіолетових, хоча переживаємо період Великого посту, але колір червоний, колір муки, страждання Ісуса Христа. І саме про його муку, опис цієї муки з Євангелія ми вже почули зараз на початку, але теж і далі будемо читати Господню муку. Теж це говорить нам про те, що вже входимо в цей великий тиждень нашого спасіння, який будемо переживати вже за кілька днів, тридення Пасхальне святе. Тому відкриваємо наші серця на дію Святого Духа, щоб теж те слово, яке сьогодні почуємо, хоча його буде дуже багато, бо надзвичайно багата Євангелія на різні події, на різних осіб, на слова. Тому відкриваємося на те, щоб Господь діяв через це слово, також укріплював нас і давав потрібні благодаті для пережиття цього великого тижня. Це вже вдруге, коли процесія не відбувається назовні, а відбувається в базиліці. Так само і в Україні сьогодні багато з наших парафій не змогли, також зі зрозумілих причин, так само переживати процесію, так як традиційно, але є ця нагода також в храмах переживати також цю процесію, згадувати історичну подію, саме вхід Господа в Єрусалим. І це сьогодні ми переживаємо,
І нам, які вже знаходимося в 21 столітті, відомо, для чого Христос туди входив. І незважаючи на те, що Він, Господь, багатьох зі своїх учнів попереджав, що йому належить в Єрусалимі постраждати, його вб'ють, що він воскресне в третій день. Це у них якось так, ну, в серці не залишилося. Вони швидко якби забули. Це часто буває також і з нами, і з дітьми, тому що зазвичай людина чує тільки те, що йому подобається, що він хоче почути, що очікує, що приймає. І навіть дуже поширене всередині церкви такий часом напрямок, наприклад, пішла до одного священника, запитала, потім в іншого, потім у третього, а потім ще. І людина шукає якогось старця, щоб, власне, з'їздити, запитати, порадитися. І можна так, власне, чого шукає людина? Шукає того, хто йому скаже те, що він думає, якби підтвердити те, що він вже хоче, а не те, що розумно або є волею Бога. І тому людину абсолютно не цікавить воля Божа. І абсолютно не цікавить, хоча, може, це замісно сказане, але все-таки так це ми знаємо, ну, зі свого життя. Тому добре, що можемо наново переживати цю подію і дійсно шукати в цьому всьому стільки всього буде відбуватися під час цього великого тижня. Дійсно шукати Христа, шукати Його волі, Його любові. Молімося. Всемогутній вічний Боже, щоб дати людям приклад смирення, Ти вчинив так, що наш Спаситель прийняв людське тіло і помер на хресті. Допоможи нам зрозуміти вчення, яке плине з Його страждань, та заслужити на участь у Його воскресінні, котрий з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Due le letture. La prima è tolta dal libro del profeta Isaia e la seconda lettura. Читання з книги пророка Ісаї. Господь Бог дав мені язик учнів, щоб я підтримував моїм словом знесиленого. Щоранку будить він, будить моє вухо, щоб я як учень слухав. Господь Бог відтулив мені вухо, і я не спротивився, назад не сахнувся. Спину мою віддав я тим, які мене били, щоки мої тим, які бороду в мене рвали. Обличчя мого не відвертав я від плювків та глузування. Та Господь Бог мені допомагає, тому я не осоромлюся. Тому і тримаю моє обличчя, мов кремінь. Я знаю, що не застидаюся. Слово Боже. Богу подяка.
Боже мій, Боже, чом мене покинув? Усі ті, які мене бачать, насміхаються з мене, шепочуть губами і хитають головою. Він поклав надію на Господа, нехай він його порятує, нехай його визволить, бо він йому любий. Боже мій, Боже, чом мене покинув? Пси мене обступили, зборище злочинців мене оточило. Вони пробили мої руки і ноги. Я можу перерахувати всі мої кості. Боже мій, Боже, чом мене покинув? Signore, non stare lontano, mia forza, vieni presto in mio aiuto. Annuncerò il tuo nome ai miei fratelli, ti loderò in mezzo all'assemblea. Lodate il Signore, voi suoi fedeli, gli dia gloria tutta la discendenza di Giacobbe, lo tema tutta la discendenza di Israele. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Filippesi. Cristo Gesù, pur essendo nella condizione di Dio, non ritenne un privilegio l'essere come Dio. Читання з послання Святого Апостола Павла до Филиппіян. Асумендо una condizione Брати, di servo. Ісус Христос, маючи Божу природу, не вважав собі за здобич бути рівним Богу, але понизив себе самого. Образ слуги прийнявши, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і то хресної смерті. Тому й Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке всякого іншого імені вище, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і наземних, і підземних. І щоб кожною мовою було визнано, що Ісус Христос – це Господь, Богу Отцеві на славу. Слово Боже! Богу подяка! Thank you.
Слава тобі, Христе, Царю вічної слави. Passione di nostro Signore Gesù Cristo, secondo Marco. Страсті Господа нашого Ісуса Христа від Марка. Через два дні була Пасха і опрісники. Первосвященники шукали, якби Ісуса підступом схопити та вбити. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі. Коли він був у Вітанії в домі Симона Прокаженого, ти цар юдеїв, а він відповідь мовив йому. Сам кажеш. А первосвященники дуже його звинувачували. Пилат знову запитав його, кажучи. Ти нічого не відповідаєш. Дивись, як багато тебе звинувачують. Та Ісус більше нічого не відповідав. Так що дивувався Пилат. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Варавою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп став і став просити того, що робив для них і раніше. Пилат у відповідь сказав їм. Пілато рispose loro. Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв? Ілредей юдеїв.
Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Первосвященники ж підбурили юрбу, щоб краще відпустив їм Вараву. Пилат знову сказав їм у відповідь. Pilato disse loro di nuovo. Che cosa volete dunque? То що хочете, щоб я вчинив з царем юдеїв? Quello che voi chiamate il re dei giudei. Вони ж знову закричали. Знову гридарono. Розіпни його. А Пилат запитав їх, яке ж зло він вчинив? Та вони ще сильніше закричали. Розіпни його. І Пилат, бажаючи догодити натовпу, відпустив їм Вараву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Dopo aver fatto flagellare Gesù, lo consegnò perché fosse crocifisso. Allora i soldati lo condussero. Вони повели його до середини двору, тобто в преторій, і скликали всю когорту. Задягли його в пурпурний плащ, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його. Poi presero a salutarlo. Радій царю юдеїв. Били його по голові тростиною, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. А коли наглумилися над ним, скинули з нього пурпурний плащ і задягли в його одяг, і повели, щоб розіп'яти його. Poi lo condussero fuori per crocifiggerlo. Costrinsero a portare. Примусили одного перехожого, Симона Киринеянина, який повертався з поля, батька Олександра та Руфа, взяти його хрест. Padre di Alessandro e di Rufo. Condussero Gesù al luogo del Golgota. Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає череповище. Давали йому вино зі смирною, але він не взяв. І розіп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб на нього, хто що візьме. Ciò che ognuno avrebbe preso. Erano le 9 del mattino. Була третя година, як розіп'яли його. І був виконаний такий напис його провини. Цар юдеїв. Il re dei giudei. І з ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами,
і кажучи: «Ова, ти, котрий руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з Христа». Так само і первосвященники між собою говорили і глузували разом із книжниками. Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з Христа, щоб ми побачили і повірили. Perché vediamo e crediamo. Також і розіп'яті з ним дорікали йому. Коли настала шоста година, темрява оповила всю землю до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, савахтані». «Елої, Елої, лема савахтані». Що означає в перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивися, Іллю кличе». А один, побігши, наповнив губку оцтом, настромив її на тростину і подавав йому пити, промовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти». Ісус же, голосно скрикнувши, віддав духа. Il momento del silenzio, il momento dell'adorazione. І завіса в храмі роздерлася надвоє, згори додолу. Сотник, який стояв напроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином». Слово Господнє. Богу, слава тобі, Христе.
Ogni anno questa liturgia suscita in noi un atteggiamento di stupore. Щороку ця літургія пробуджує в нас почуття подиву. Ми переходимо від радості привітання Ісуса, коли входить до Єрусалиму, до болю, коли бачимо, як Його засуджують на смерть і розпинають. Це внутрішнє ставлення буде супроводжувати нас протягом Страсного тижня. Тож, давайте зрозуміємо це здивування. Ісус відразу нас дивує. Народ вітає Його урочисто, але Він вступає в Єрусалим на скромному ослику. Його народ чекає на Пасху, могутнього Спасителя. А Ісус приходить здійснити Пасху через свою жертву. Його народ очікує, що вони відсвяткують перемогу над римлянами мечем, а Ісус приходить святкувати Божу перемогу через хрест. Що сталося з тими людьми, які за кілька днів перейшли від привітання Ісуса криком «Осанна» до крику «Розіпни Його»? Ці люди наслідували образ Месії більше, ніж самого Месію. Це був їхній образ, думки. Вони захоплювалися ним, але не були готові здивуватися ним. Здивування – це щось інше, ніж захоплення. Подив може бути загальносвітовим, оскільки шукає його смаків, очікувань. Захоплення, навпаки, залишається відкритим для іншого, для його новизни. Сьогодні багато хто захоплюється Ісусом. Він добре говорив, любив, прощав. Його приклад змінив історію. І так далі. Вони захоплюються ним, але їхнє життя не змінюється. Тому що захоплення Ісусом недостатньо. Потрібно йти за ним, йти його шляхом, перейти від подиву до здивування. І що нас найбільше вражає у Господі? Той факт, що Він приходить до слави через приниження, торжествує, приймаючи страждання та смерть, яких ми повністю підпорядковані захопленню та успіху, хочемо уникнути. З іншого боку, Ісус каже нам, апостол Павло, применшив себе самого. Це дивно бачити, як Всевишнього довели до нічого. Побачити Його Слово, яке знає все, навчаючи нас в тиші, на престолі Христа, побачити Царя Царів, чий трон є місцем страти, бачити Бога Всесвіту, позбавленого всього, бачити Його увінченого тернями, а не славою, бачити Його доброту і ображати та висміювати. Для чого це приниження? Чому, Господи, Ти дозволив, щоб так зробили з тобою? Ось це питання дивує. Він це зробив для нас, щоб доторкнутись до нашої людської реальності, до самих глибин, пройти все наше існування, все наше зло, наблизитися до нас і не залишити нас самих у стражданнях, в смерті, щоб повернути нас, щоб врятувати. Ісус сходить на хрест, щоб зійти в наші страждання. Він переживає наші найгірші настрої, поразки,
неприйняття всіма, зради тих, хто любить Його, і навіть залишення Богу. Він досвідчить у своєму тілі наші найболючіші суперечності і таким чином відкупляє їх, преображає. Його любов наближається до наших слабких сторін. Сягає туди, де нам найбільш соромно. І тепер знаємо, що ми не самі. Бог з нами в кожній рані, у кожному страху. Жодне зло, жоден гріх не мають останнього слова. Бог перемагає, але пальма перемоги проходить крізь дерево Христа. Тому пальма і хрест разом. Просимо про ласку подиву. Християнське життя стає сірим без подиву. Як ми можемо свідчити про радість від зустрічі з Ісусом, якщо не дозволяємо щодня дивуватися Його дивовижній любові, яка прощає нам? І дозволяє нам починати спочатку. Якщо віра втрачає своє захоплення, вона стає глухою, вона вже не відчуває чуда благодаті, не смакує хліба життя і слова, не сприймає краси своїх братів і дару створіння. Немає іншого життя, як зректися, як ми чули це в 23-му розділі Євангелія від Матея. У цей страсний тиждень піднімемо погляд на хрест, щоб отримати благодать подиву. Святий Франциск, дивлячись на розп'яття, був вражений тим, що його брати не плакали. А чи Божа любов може доторкнути нас? Чому ми вже більше не можемо дивуватися ним? Можливо, тому що нашу віру пошкодила рутина. Можливо, тому що залишаємося замкненими у своїх жалях і дозволяємо бути паралізованими своїм незадоволенням. Можливо, це тому, що ми втратили в усьому впевненість і навіть думаємо, що ми самі погані. Але за цим можливо, є стільки цих можливо, стоїть той факт, що ми не відкриті на дар Святого Духа, котрий дає нам благодать здивування. Ripartiamo dallo stupore. Почнемо знову з подиву. Подивимося на розп'ятого і скажемо йому: Господи, як ти мене полюбив? Як ти мене любиш? Який я для тебе є цінний? Дозволимо собі на здивування Ісусом, щоб так насправді ожити. Бо велич життя полягає не в тому, щоб мати та здобувати визнання, а в тому, щоб відкрити, що тебе люблять. І велич життя – це є в красі любити. В розп'ятому бачимо приниженого Бога, Всевишнього, зведеного до ізгоя. І завдяки благодаті подиву розуміємо, що приймаючи тих, кого відкинули, наближаємося до тих, хто кого принижує життя. Ми любимо Ісуса, бо Він там, в останньому, у відкинутих,
в тих, кого наша культура відкидає. Oggi, subito dopo la morte di Сьогодні, Gesù, відразу після смерті Христа, Євангелія дарує нам найкрасивішу ікону подиву. Це сцена сотника, який, побачивши, що таким чином віддав свого духа, сказав: справді, ця людина була Божим сином. А як він побачив, що Ісус помер? Він бачив, як помирає, люблячи. Він страждав, був виснажений, але не переставав любити. Це подив Богу, який може наповнити любов'ю, навіть вмираючи. У цій безкорисливій і нечуваній любові сотник, язичник знаходить Бога. Він був справді Божим сином. Його слова підтверджують страждання. Багато перед ним в Євангелії, захоплюючись Ісусом, його чудесами і надзвичайними знаками, визнавали його Божим сином. Але сам Христос їх втихомирював, бо існував ризик зупинитися на тимчасовому захопленні, на ідеї Бога, якому потрібно поклонятися і боятися, бо Він могутній і страшний. Більше під Христом вже немає можливого непорозуміння. Бог відкрився і царює лише з беззахисною і обезброючою силою любові. Брати і сестри, сьогодні Бог продовжує дивувати наші розуми та серця. Нехай цей подив охопить нас. Подивимося на розп'яття і скажемо також: ти справді Божий син, ти є мій Бог. Папа Francesco ha voluto riassumere nella sua omelia lo stupore. Egli ha parlato ripetutamente dello stupore. Ci почули проповідь Папи Франциска. Ha detto: guardiamoci bene dal mettere insieme ammirazione e stupore. Перебувати у такому подиві, захопленні перед Богом, перед його любов'ю. І, напевно, цей час Великого тижня, в який ми вже війшли, є такою нагодою, щоб знайти час, щоб залишити свої буденні справи, щоб знайти цей час для тиші, для роздумів, для споглядання цієї великої таємниці любові Бога. La gente accoglie Gesù con solennità. І нехай Господь нас надихне на того, щоб дійсно знайти цей час, щоб відкрити живого Бога, який хоче бути з нами, який приходить заради нас, який страждає заради нас, який помирає заради нас, щоб зустрітися з Його живою любов'ю, яка робить чудеса у моєму житті, у житті кожного з нас. І щоб також цей хрест, в який будемо вдивлятись цими днями, щоб він нас спонукав до конкретних змін в нашому житті, на користь любові до ближнього, на користь добра, на користь навернення. Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого,
і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого Єдинородного, від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця. І Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Як справжні учні йдемо за Христом, смиренним царем слави, який входить в Єрусалим, щоб виконати свою спасительну місію та на Христі. З'єднавшись з нашим Спасителем, благаймо Бога милосердного Отця, початок та джерела всіх благословень. За святу церкву, святкуючи з живою вірою велику таємницю страждань та смерті Христа, щоб споглядала материнським серцем на хрест своїх дітей та обдаровувала їх розрадою та полегшенням.
Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Per tutti i battezzati, за всіх охрещених, щоб святкування Страсного тижня вчинило наслідування Христа більш інтенсивним, котрий із синівською відданістю йде на хрест. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Per coloro che soffrono, за тих, хто страждає, з'єднані зі стражданнями Христа і втішені братерською любов'ю, щоб наново відкрили відроджувальну силу віри. Per i giovani, sostenuti dalla testimonianza e dall'intercessione dei santi, за молодь, підтримувані свідченням і заступництвом святих, що були справжніми учнями Ісуса і відважно робили щедрі рішення. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Per noi qui riuniti, за нас тут присутніх, щоб черпали з Євхаристії силу бути знарядями миру в родині та в суспільстві. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Вислухай, Отче, молитви Твого народу, що йде разом із Твоїм Сином на Голгофу. Вчини, що після прослави Його в день в'їзду до Єрусалима, ми йшли також за Ним з любов'ю в темну і життєдайну годину Христа. Він живе і царює на віки вічні. Амінь. Завершилась літургія слова під час святої меси у базиліці Святого Петра у Ватикані, яку очолює Папа Франциск. Бачимо, також йому співслужать кардинали. Серед них також є кардинал Конрад Краєвський, який минулого року відвідував Україну під час урочистостей у Бердичеві. Також у Львові взяв участь у посвяченні храму святого Іоанна Павла ІІ. Тож, ми вже з вами увійшли у Великий тиждень. Цей вхід ознаменовує вербна неділя і літургія Господніх страстей, яка сьогодні звершується. Також посвячуємо гілки, які є теж цим пригадуванням нам, що люд із захопленням вітав Ісуса Христа під час його в'їзду в Єрусалим. Натомість за кілька днів, дослівно у Велику П'ятницю, кричав «Розіпни його!». Це також пригадує про нашу крихкість, нашу слабкість, що насправді ми раз можемо возвеличувати Господа у ревній молитві, а за кілька хвилин можемо вже його зрадити, що теж є правдою про нашу людську природу, про нашу слабкість. Але теж доброю новиною є те, що Ісус завжди готовий нам пробачати. І також на смерті, на зраді історія спасіння не закінчується. Так, вона переходить до воскресіння, до пробачення, до тріумфу всемогутньої любові. І теж нехай цей час Великого тижня буде для нас часом роздумів, наскільки багато ця Божа любов для нас зробила, наскільки багато вже віддала. І цей час також питання для себе, що я можу зробити для цієї любові, як я можу відповісти на цю велику Божу любов, яка доходить до такого незрозумілого кроку, до смерті на хресті. І це теж є прояв величі цієї любові, яка помирає за нас тоді, коли ми є грішними, слабкими, зрадниками. Але для Ісуса це не перешкода, бо Його любов іде до кінця.
Також сьогодні ми чули опис хресної муки Господніх страстей. Добре було б теж сьогодні протягом дня знайти такий час, коли в тиші взяти Євангеліє і спокійно для себе ще раз перечитати, придивитись до слів, може придивитись до окремих постатей, чи це буде Ісус, чи це буде Пилат, чи це буде той самий натовп, який кричить «Розіпни його», так, який засліплений і не хоче приймати справжню любов, не приймає Божого Сина. І нехай це слово, яке будемо читати, для якого знайдемо час, промовить до нас, щоб також освітило нас на цей новий тиждень, щоб ми дійсно пережили цей час благодаті, бо, може, багато постанов під час Великого посту не вдалося зробити, багато було якихось занедбань, падінь, хоч наміри були добрі, але важливо конкретно сьогодні також відкритись на цю благодать, конкретно сьогодні дати відповідь: «Господи, я хочу з тобою зустрітись, хочу зустрітись з тобою живим». Тому навіть якщо 30 днів посту для нас були змарновані, то нехай ці останніх кілька днів і Святе Тридення Пасхальне буде для нас можливістю знову сказати: «Господу, я хочу зустріти тебе живого, допоможи мені в цьому». Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Моліться, брати і сестри, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній. Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його Святої Церкви. Dio Onnipotente, la passione del tuo unico figlio, Господи наш Боже, прийми нас із собою страстями Твого Сина. Ми не заслуговуємо цього нашим грішним життям. Лише віруємо, що з Твого милосердя свята жертва принесе нам прощення. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Угору серця. Підносимо їх до Господа. Подяку складаємо Господу Богу нашому. Достойне це і праведне. Veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza. Поістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали тобі подяку, Отче Всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. Він непорочний, страждав за нечестивих і за злочинців несправедливо був приречений. Його смерть знищила наші провини, а Його воскресіння принесло нам оправдання. Тому з ангелами прославляємо Тебе, радісно взиваючи. E proclamiamo insieme la Tua lode. Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї, Осанна Вовишні, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна Вовишні.
Veramente santo sei tu, oh Padre, ed è giusto che ogni creatura ti lodi. Per mezzo del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, nella potenza dello Spirito Santo, fai vivere e santifichi l'universo e continui a radunare intorno a te un popolo che dall'Oriente all'Occidente offre al tuo nome il sacrificio perfetto. Ti preghiamo umilmente, santifica e consacra con il tuo spirito i doni che ti abbiamo presentato, perché diventino il corpo e il sangue del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha comandato di celebrare questi misteri. Egli, nella notte in cui veniva tradito, prese il pane, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Mistero della fede. Passione redentrice del tuo Figlio, della sua ammirabile risurrezione e ascensione al cielo, nell'attesa della sua venuta nella gloria, ti offriamo, Padre, in rendimento di grazie, questo sacrificio vivo e santo. Guarda con amore e riconosci nell'offerta della tua Chiesa la vittima immolata per la nostra redenzione. E a noi che ci nutriamo del corpo e sangue del tuo Figlio, dona la pienezza dello Spirito Santo, perché diventiamo in Cristo un solo corpo e un solo Spirito. Lo Spirito Santo faccia di noi un'offerta perenne a te gradita, perché possiamo ottenere il regno promesso con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, i tuoi santi apostoli, i gloriosi martiri e tutti i santi nostri intercessori presso di te. Ti preghiamo, Padre, questo sacrificio della nostra riconciliazione doni pace e salvezza al mondo intero.
conferma nella fede e nell'amore la tua Chiesa pellegrina sulla terra, il tuo servo e nostro Papa Francesco, l'ordine episcopale, i presbiteri, i diaconi e il popolo che tu hai redento. Ascolta la preghiera di questa famiglia che hai convocato alla tua presenza nel giorno in cui Cristo ha vinto la morte e ci ha resi partecipi della sua vita immortale. Ricongiungi a te, Padre misericordioso, tutti i tuoi figli ovunque dispersi. Accogli nel tuo regno i nostri fratelli e sorelle defunti e tutti coloro che in pace con te hanno lasciato questo mondo. Concedi anche a noi di ritrovarci insieme a godere per sempre della tua gloria. In Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tuo Dio doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Signore ci ha donato il suo Spirito. Con la fiducia e la libertà dei figli preghiamo insieme. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блажену надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, Ти сказав апостолам: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». Не дивись на наші гріхи, але на віру своєї церкви. І згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з Духом Твоїм. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ecco l'agnello di Dio. Ecco colui che ось агнець Божий, що бере гріхи світу. Блаженні ті, що на трапезу Ахця покликані. Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Чули під час проповіді, що папа говорив про подив, про захоплення, і сказав такі слова, що багато людей захоплюються Христом, але їхнє життя не змінюється, тому що саме захоплення Ісусом недостатньо. Потрібно йти за ним його шляхом і перейти до здивування. Тому це дійсно так, що кожна людина хоче змінити своє життя, змінити на краще, вірить в це, але часто десь затримується, часом сама не розуміє чому. Тому так важливо є віра, коли людина дійсно вірить, що може змінити своє життя, це велика допомога. І коли також інші вірять, що навіть якщо людина, може, сумнівається, то коли хтось, приятель, наприклад, вірить, що в тебе вийде, говорить, я вірю в тебе, я пишаюся тобою, тоді дійсно якби виростають крила. А також є ще віра Бога, коли людина йому довіряє, коли просить про допомогу. І тому нам дійсно потрібна віра, щоб змінити своє життя, тому що кожен з нас, якби можна сказати, на різному етапі є, його віра знаходиться. Хтось, може, тільки почав вірити, хтось, може, недавно тільки прийняв таїнство перше причастя, хтось, може, прийме на ці великодні свята, а хтось вже багато років. Тому віра є різна, але вона нам потрібна, щоб вміти, власне, також зректися себе, взяти свій хрест, йти за Христом. І, звичайно, це не легко, тому що людина ще до себе живе безліч всяких ілюзій. А, власне, щоб зректися себе, це непросто. Хтось може питати, а навіщо? Щоб прийняти правдиве життя, в якому живе Господь. І тут відбувається такий парадокс, коли людина якби зрікається себе, йде за Христом. Так насправді ми це будемо робити Велику Суботу, відновлюючи обітниці хрещення, будемо говорити, зрікаюся гріха, диявола. Тому, коли людина зрікається себе, йде за Христом, то якби підсумком цього є те, що людина стає, власне,
іншої людини життя змінюється. Людина досвідчує преображення, що зі злого стає добрим, з жадібного може бути щедрим, з ледачого працьовитим. І робить навіть так, як невигідно людині з точки зору якби такого життєвого устрою, навіть здоров'я, тривалості життя. І досвідчує, що дійсно Господь сам піклується про нас і зцілює, і як потрібно, може і продовжити життя. Тому молімося також, щоб ці слова, які ми сьогодні почули від Папи, що багато людей захоплюються Христом, але їхнє життя не змінюється, щоб не було з нами так. Бачимо теж зараз зелень оливкових галузок і традиційно на вербну неділю базиліка Святого Петра наповнюється власне цими такими кущами, гілками з оливкового дерева. І ми також, якщо були сьогодні у храмі або ще будемо, то теж буде обряд посвячення гілочок, верби чи так званих котиків, як ми їх називаємо, чи гілочок пальми навіть деякі приносять. Так, це все вже є такі різновиди. Саме цей звичай благословення пальм, цих гілочок, походить з 7 століття з Франції. Натомість сама ця процесія, що відбувається часом з вулиці до храму або вже в храмі, вона бере свій початок зі Святої Землі. І саме церква в Єрусалимі ще тих давніх часів намагалась дуже ретельно відтворити події в житті Господа Ісуса. І вже в 4 столітті існувала процесія, яка виходила з Британії до Єрусалима. І про це свідчать рукописи християнки з Галії Егерії. І, власне, ця авторка тексту пише, що у пальмову неділю патріарх, оточений натовпом людей, в'їжджав на ослиці до святого міста Єрусалима. А люди, вітаючи його, стелили перед ним пальмові гілки. Потім усі вирушали до базиліки Воскресіння, де звершувалась урочиста літургія. І згодом, вже з плином часу, ця процесія поширилась по всій церкві. Потім у Римі у 6-ту неділю пасхального приготування, яка спочатку відзначалася як неділя страстей Господніх, і під час неї урочисто співали муку Господню. І, власне, лише з 9 століття до римської літургії перейшов звичай з Єрусалима з процесією на згадку входу Ісуса до святого міста. І пізніше вже з плином часу ці дві традиції поєднались і сприяли тому, що літургія має такий подвійний характер. Літургія пальмової неділі – це такий процесійний вхід, там, де це можливо, і Господні страсті. Однак, власне, у різних місцевих церквах ця традиція і процесія набувала різних форм. Так, наприклад, єпископ міг іти або їхати на ослиці, на чолі процесії несли хрест, який був прикрашений пальмовими гілками, а також книгу Євангелія і місцями навіть пресвяті дари. І, власне, переживаємо цю неділю Господніх страстей, вербну неділю, так, як можемо. Так, хтось може піти до храму, хтось може хворіє, або зовсім прикутий до ліжка, не може прийти до храму на святу месу. Але, єднаючись у спільній молитві, можемо також, дивлячись на ці пальмові галузки, які маємо вдома, може, з минулого року, теж пригадувати, що наше покликання не лише прославляти Бога, дякувати йому, возвеличувати, вигукувати осанна, як це робив натовп, але й також бути йому вірним у стражданнях,
у носінні нашого Христа, в тому, щоб також помирати в наших щоденних різних труднощах, випробуваннях, щоб помирати разом з Христом, але також надіятись на воскресіння. Молімося. Боже, ти наситив нас Пресвятою Євхаристією, і смертю Твого Сина дав нам надію на вічне життя, в яке ми віруємо. Смиренно благаємо Тебе, вчини, щоб ми через Його воскресіння осягнули мету наших прагнень. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми вступили у страсний тиждень. Переживаємо це вдруге в умовах пандемії. Минулого року ми були більш здивовані. Цього року більш загартовані. І економічна криза стала для нас тягарем. Що Бог робить у цій історичній та соціальній ситуації? Він бере хрест. Ісус бере хрест, тобто бере на себе тягар зла, спричиненого такою реальністю, фізичним, психологічним і насамперед духовним злом, оскільки злий дух використовує кризи, щоб посіяти недовіру, зневіру і поділ. А ми, що нам потрібно робити? Це нам показує Діва Марія, мати Ісуса, яка також є Його першою ученицею. Вона пішла за своїм сином, вона взяла свою частку страждань, темряви, жаху, і пішла шляхом мук, зберігаючи в своєму серці світильник віри. З Божою благодаттю ми теж можемо здійснити це паломництво. На щоденному хресному шляху ми стикаємося з обличчями багатьох братів і сестер, які зазнають труднощів. Не будемо проходити повз них байдуже. Нехай наші серця будуть натхнені співчуттям і наближмося до них. У будь-який момент, подібно до киринеянина, можемо думати, чому саме це я, але пізніше відкриємо дар, який отримали без наших заслуг. Також молимося сьогодні за всіх жертв насильства, особливо за напади, що сталися сьогодні вранці в Індонезії перед собором Макасара. Нехай нам допомагає Богородиця, яка завжди йде перед нами шляхом віри. Ангелус Домини, нунцієвет Маріє. Ангел Господній, благовістив Діві Марії. І зачала вона від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, слугиня Господня. Хай станеться мені за твоїм словом. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. А слово стало тілом. І оселилося між нами. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося, просимо Тебе, Господи, дай нам через страсті та хрест воскресіння Твого Сина осягнути славу воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Пам'ятаємо про померлих, вічне спочивання даруй їм, Господи. А світло віковічне нехай їм світить. Нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Домінум ховіскум. Господь з вами. І з духом твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Те, котре створив землю. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Іде міса ест. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка. Дорогі наші телеглядачі, ми бачили, як папа дивився на часи, тому що о цій годині, перша година, це є зазвичай молитва Ангел Господній, і тому цей знак, що чи вже є перша година, дійсно бракувало, може, 5 хвилин, але тому Ангел Господній був відразу після закінчення меси. І ми також можемо наші часи наставити на Страсний тиждень, адже будемо переживати важливі події, також маємо цю нагоду з Папою Франциском. Тобто нас чекає в середу, Велику середу, ще катехеза об 10:30, потім Великий четвер, меса мира об 11 годині і меса вечері Господньої з обрядом установлення Євхаристії та обмивання ніг. Потім Велика п'ятниця, меси немає, але є літургія Великої п'ятниці о 19 годині, також хресна дорога о 10 годині, о 22. Велика субота, Вігілія Пасхальна о 20:30 і Пасха 4 квітня, меса об 11 годині і благословення Урбі ет Орбі о 1 годині. Ці події з папою Франциском, тому слідкуйте на нашому телебаченні і на католицькому медіацентрі, буде докладніша інформація, коли будуть Євхаристії чи ці всі події з папою Франциском. Ed è la risposta alla carità, a quella carità alla quale anche l'evangelista Marco nella lettura della passione e morte del Signore ci invita. Ми цю Євхаристію розпочали від процесії з пальмами і також закінчуємо Євхаристію також. І це так насправді також одне з улюблених слів папи Франциска, його понтифікату «йти». Тому бажаємо вам, щоб дійсно йти вперед
підніматися з падінь, або якщо хтось десь, може, через різні рани знаходиться ще в минулому, щоб дійсно просити Господа про зцілення, щоб піднятися і йти, мати цю відвагу жити сьогоднішнім днем. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Стелю, де його спокушав Сатана? Євангеліст підкреслює, що Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. Святий Дух, який зійшов на нього незабаром після того, як його охрестив Йоанн в Йордані.